Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні подивимося на чоловіка по вашим замовленням. Ти чекала цього розкладу і хотіла дізнатися, чого він замовчав. Зараз подивимося на все, що в нього в просторі зараз, що він відчуває до тебе. Приготуйся, насолоджуйся. І після цього відео просто забудь про нього. Так, бачу, що я бачу. У нас якийсь простір між вами, як вакуум якийсь. Але дивись, поки цей простір між вами збільшується, чоловік вас все більше і більше бачить такою зіркою, недосяжною, але дуже-дуже крутою, до якої хочеться дотягнутися. Ви як приваблюєте його тим, що, можливо, навіть і не спілкуєтеся так зараз, але тим, що він сам собі видумав про вас. Саме зараз. Тобто він зараз домальовує, якось додумує щось там про вас, і саме ці думки, які його тривожать, можливо, там, чи якось він спілкується сам з собою, поки з вами не спілкується. Він реально додумує якісь картинки про вас. Ну що, тоді подивимося, що в його просторі. Колода готова. Я не буду її зараз перетасовувати. І подивимося на чоловіка. Давайте подивимося, про кого ми взагалі говоримо, що в нього в просторі зараз. Боже, розбите серце, сльози і злість. Ну що, вийшов собственною, як кажуть, персоною. Весь в сльозах. Не буду казати, в чому ще. Він реально зараз в злих таких енергіях, розбите серце. Можливо, від того, що ти давно не писала йому, можливо, від того, що ти навіть не звертаєш на нього уваги, а він дуже велике значення зараз тобі починає надавати. Чим далі ти, тим більше від тебе світу якогось такого холодного, недосяжного, зіркового. Його це вже дуже сильно бісить до такого ступеню, що він готовий прорвати цей простір цим мечем, десь вже знайшов і коня, і меча, буде, напевно, проривати. Дивися, бо прибіжить і сльози, і в серці 3 ножі, обережніше з ним спілкуйся, тому що ці ножі реально болять. Так. Ну, звичайно, від такої зірки, як тут не боліти? Ти бачиш, яка ти гарна? Закрилася, сидиш і не пускаєш всі простір. Боляче йому. Назви ще раз його ім'я. І далі дивимося. Що він відчуває до тебе, крім цього болючого серця? Є якісь почуття, крім сліз? Це біль, втрата. Ну, він намагається зараз якось привести себе до ладу. Можливо. Тут не в зловживання, можливо, ну, все рівно щось таке заспокійливе може бути. Там, не знаю, може бути пляшка вина на ніч або зранку. Що там за почуття до вас? Він все більше і більше розуміє твою цінність, як ти бачиш. Все більше і більше розуміє, що йому дісталося би більше, якщо б він правильно діяв раніше. Тому що тут якось так заднім числом думає. І тут саме ця фраза підходить, що те, що маємо зараз, не цінуємо, і те, що втратили, починаємо цінувати дуже сильно. Це саме про цю ситуацію, про вашого чоловіка. Саме про цю чуття. Ну, знаєш, він хоче спробувати тебе на смак. Тут я бачу така ситуація. Тобто я так розумію, що тут була така картинка до цього. Ти не дала якогось чогось більшого, те, що він хотів. І зникла в той самий момент, коли просто роздратувала так чоловіка. Просто зникла. Почуття. Який гарний, закоханий чоловік до тебе йде. Блін, тут просто всі карти рухаються в твій бік.
А він про тебе нічого не знає. Йому так хочеться. І щось його стримує, я бачу. Зараз знай, один, якась аскеза реальна, він нікуди ні з ким, і в нього багато роботи. Він зараз просто цією роботою себе так навантажує, що вже не знає, куди ці жезли пхати. Згадує тебе. Ну це заділа ти свої. Ну, по-перше, він бачив тобі дуже красиву жінку, як ти бачиш. Так, це зовнішність твоя, вона його реально наводить постійно на якісь такі чуттєві думки. Тобто ти реально в його голові. Супер, клас. Так, давайте тоді подивимося. Мовчиш? А чому ж тоді мовчиш? Вона тобі подобається. Що за мовчанка? Причина, саме причина, чому мовчиш. Дві карти йде. О Боже, скільки страхів. А це, дівчата, готуйтеся. Це такий маніпулятивний крок. Різні періоди зараз маніпуляції бувають, як кажуть. Так, у кого хтось 5 на 5, 5 днів спілкується, 5 днів відпочиває, 5 днів спілкується, 5 днів з іншою. Тут можуть бути 9 днів, не знаю, 9 плюс 1. Дівчата, тут просто, ну я десь шуткую, але можливо і попала комусь реально в це саме місце, коли справдилося саме навіть і в кількості днів. Але тут про маніпулятивні ходи. Чоловік має якусь мету. Мету вас закохати, але сам закохався до тих самих чортиків. Як він хоче зустрітися з вами. Так, він хоче парою бути, але дивний в нього склад характеру. Ну, ти теж про нього думаєш, тобто в нього все складається так, як він хоче, але він насамперед і сам закохується, тобто ти це знай. Ти про нього думаєш, він про тебе думає. І йому страшно. Страшно від того, що йде маніпуляція проти нього. Ну, якщо ти мовчиш, розумієш? Якщо ти мовчиш, це твій розклад. Тому що він думає, що так може завершитися і нічого не початися з вами. Добре, то давай вже виходь на зв'язок. Чому мовчиш зараз? Він не готовий ще з вами спілкуватися на тих енергіях, на яких ви знаходитеся. Тут ще така дитяча, підліткова, знаєте, як не хочу ні в коєму разі як образити наших підлітків, але тут якась незрілість іде, незрілість. Дивись, ну які тут взагалі стосунки? Другий старший аркан, Верховна Жриця у стосунках з Паж мечів. Це така різна, взагалі, як вагова категорія, що просто нема куди її братися йому. В тебе знання, досвід, якісь такі, ну він так тебе бачить, якісь розуміння взагалі не просто ситуації, а спокій душевний. Тут цнотливість, воно все про тебе. Він боїться саме показатися тобі таким неготовим і незрілим. По-іншому не скажеш. Питаю, чи буде проява. Він хоче цієї прояви, але бачиш, він вагається, накручує себе до моменту, поки не стане на більш як спокійну сходинку, коли... Але він так хоче. Тобто він хоче вивести себе на беземоційність, коли з почуттями спокійно. Тому що в стані Пажа мечів не готовимо якогось... І плюс ще почуття бушують. А він, якщо проявиться, він себе не буде поважати. Ну, це, можливо, і вірно. Але проявиться, коли заспокоюються почуття. Він в холодному стані хоче проявитися. Боже. І ще й настільки холодному він так, напевно, і проявиться. Проявишся? Дівчата, дивіться, бо він зараз... Хоче ці всі почуття загасити.
Зараз він каже про те, що я не проявлюся, я навіть не стану на цю дорогу проявлення і якось щось писати, тому що я хочу привести себе до спокійного стану, а коли він в спокійному стані, то йому вже не захочеться писати, бачиш. Але ця прив'язка, вона існує в нього, тобто він від вас якось залежить. Він якось постійно буде думати про вас. Дійсно, цікава ситуація. Так проявився вже, чи що? А коли він проявиться? Чи проявиться? І що вам потрібно робити? І так, щоб він проявився, якщо ти хочеш не просто поговорити і, там, не знаю, розставити на крапки всі над «і», дізнатися, що в його думках, чи є почуття, чи ні, і взагалі, що він планує, давайте дізнаємося взагалі. Саме це. Так, вирішити взагалі так чи ні? Йдемо кудись чи не йдемо? Добре, що тобі потрібно робити для цього? Угу. Ну, по-перше, тобі кажуть, що робити повинна не ти. Ти не дій як чоловік. Чоловік діє як чоловік. Ти дієш як жінка. Саме як? Ну, по-жіночому взагалі такі класні карти виходять, але я не знаю, як його проявити. Оце я не розумію. Тут зараз, дівчата, будемо розкривати. Дівчата, зрозуміло. Тут викинути з голови. Вмієш? Викинеш, забудеш, проявиться і буде діяти як чоловік. Тут саме така ситуація, коли вона не думає про цього льва, вона просто тримає його за... В неї якісь інші думки. Але вона тримає його зуби просто пальчиками, і він не закриває пащику, щоб не нашкодити своїй коханій. Не роби чоловічих кроків. Тут кажуть, що чоловічі кроки робить чоловік. Це писати, напевно, першим, знаєте, такі. Тобто те, що він повинен бути робити. Тут забудь, не думай взагалі про нього. Як забути? Ну, багато справ, напевно, в тебе є. Якісь плани, якісь ресурси нові потрібно десь шукати. Думай про своє життя. Бачиш, там якісь нові береги. Можливо, ти просто познайомся з кимось. Новий досвід потрібен тобі. Просто новий досвід, нова насолода, нові бажання. Згадай всі свої 9 бажань, які зараз є. Пропиши їх і слідуй цим бажанням. Забудь про чоловіка, він проявиться тоді, коли захоче. Все, тут енергетика йде, дівчата. Я вже давно казала, що енергетичні прояви Всесвіт як, не просто полюбляє. Це так працює, тут закони такі. Відпускаючи мотузку з шиї чоловіка, чоловік розуміє, що він вільний, він хоче, проявляється. Розумієш? А якщо мотузка на шиї, не хочеться проявлятися. Аркан на ніжці, аркан на шиї, він захоче розірвати цю мотузку. Відпусти, прибіжить. Так, дівчата, дорогі і чоловіки, які тут на моєму каналі, дуже дякую вам за все. Так офіційно сказала. Дуже дякую вам, мої милі. Я дуже рада, що ви тут зі мною насолоджуєтеся цими історіями вашого щоденного життя. Дуже рада, що ви отримуєте тут певні підказочки для себе. Я намагатимусь якомога більше їх давати. Ось. І дякую вам за все. Лайки, коментарі, я все бачу. І коментуйте якомога більше, тому що я читаю, і читають не тільки я, читають і ще інші дівчата, хлопці, які заходять на канал і намагаються теж якісь відповіді для себе отримати. Дякую за фінансову підтримку. Нехай тобі набагато більше Всесвіт верне подарунками, такими, як ти хочеш. Ну що, будемо прощатися, мої дорогенькі. Па-па.